красивий там, я її вже бачу. Так, подивіться, яка гарна, я лисушка в нас малі. Іграшок як багато на ній. Діток вона до себе скликає. Ідіть, діточки, до мене мерщі. Гарна я лисушка в вас. На ялинці сто прикрас. Ми співати будемо дірку, бо сьогодні свято в нас. Діточки, яка гарна я лисушка. Так, як багато іграшок, подивіться, гарні. Які гарні, так. А давайте, діточки, привітаємося з ялинкою, попестаємо її, пестаємо. Ой, привітаємося з нашою гостю. Ой, що сталося? Кожники нас лякалися, десь під ялиночку поховалися. Давайте попестаємо ще раз, під ялиночку не бійся нас. Ой, яка гарна, пухнаста, правда? А тепер давайте повернемося гарно всі до своїх батьків і заспіваємо дуже гарну пісеньку про ялиночку. Так, а ще вам хто розкаже?
Стасі пише, куди? Гарно, густаві, хай на середину такий наш гарний зайчик. Каже, білий, падає, ой, падає, гужляє. І на землю. Молодець, так, а ще кола знає вірші. Руксуляня знає вірші. Куди Руксуляня? Ну скажи, дякую гостей, але там голос гарно. Скажи. Чисте, горить красуюча, ялинка і сува. Слибаю сірий зайчик і пісеньку співа. Молодець. А ще вона знає, хто вірше? Андрійчик, Густавий. Ми любим Симоньку тебе, ти імінь і людок. Сніг украсти на вітках, і санчата, і каток. Молодець! Ще вона знає, так, Христинка дуже гарний віршик, вона розкаже, правда? Кажи, по... Голосно. Дальше. Білим. Хто? Ви слушаєте трошки, бо я лиха не чую. Є? Бабу. Молоде. Настя, знає, така гарна наша дівчинка, дуже гарна. Кажи, кулі, там дивися. Так, повернися і розкажи голосно. Роз... І зайчик, молоде. Це у нас Устинка знає дуже гарний віршик про зиму. Куди Устинка? Куди розкажеш? Ну, голосно тільки кажи. Падав на Thank you.
самого у дворі лишили. Сумно там мені стояти. Можна з вами святкувати? Хочете, щоб Снігурочок з вами святкував? Хочете? Так, так, хочемо. Залишайся в нас, будеш разом з нами святкувати. Але скажи мені, Снігурочок, що ти вмієш робити? Я вмію танцювати. Вмієш танцювати? Бо наші дітки вміють танцювати. А ти вмієш? Так, вмію. Ну добре, якщо ти вмієш, то давай, ти танцюй, а ми будемо тобі дуже гарно плескати. Так, а зараз, дітки, давайте ми з вами пограємо дуже гарну гру. Сніжки. Бо зимою дуже багато снігу. І ми позбираємо сніжки, будемо збирати, будемо велику купу снігу робити. Добре? Але слухайте мене уважно. Я, от бачите, у мене є такий кошик великий. Я маю дуже багато сніжок, я їх порозкидаю. А ви тоді будете збирати і будете робити велику-велику купу снігу. Добре? О, але ще ні, поки я не скажу. Так. Мама, так, слухайте мене, давайте почнемо. Один, два, три, почали збирати сніг. Сніжинки, давайте, збирайте, тут кошика, збирайте сніг, тут кошика. Ми дуже знаємо гарну групу.
Сховані. Ти будеш рахуватися, а ти нас будеш шукати. Добре? Добре, добре. Давайте діти стали зігаємо. Дайте бабушки. Кутвоє. Thank you.
Дякую.